Вітаю, 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олекса Кіпкало. І зараз говоритимемо про такі події. Ані інвестиції, ані технології туризму Рада ЄС подовжила санкції проти Криму. Кабмін вимагає дати газу і забезпечити киян гарячою водою. ТЕЦ-6 вже три тижні не працює. Обрати собі лікаря і не стояти у живій черзі. У національній електронній системі зареєстрували перший столичний медзаклад. На вулиці Електриків вщент згоріла автівка. Водій намагався самотужки загасити пожежу ще до приїзду рятувальників та отримав опіки правої руки. Проте від госпіталізації кермувальник відмовився. Причини займання мікроавтобусу наразі встановлюють. До новин з фронту. 7 разів зведені російсько-терористичні сили застосовували зброю на ділянці Кримське-Троїцьке. Зокрема, випустили понад 40 мін. Переважна більшість обстрілів припала на вечірній та нічний час. Так само затемне використовували легке озброєння. Упродовж доби на Луганському напрямку здійснили 15 обстрілів. Порушував ворог режим тиші на Донецькому напрямку. Там гатили з мінометів. В окремих випадках українські бійці мусили відкривати вогонь у відповідь. На Маріупольському напрямку ворог проявляв активність на ділянці Чермалик-Широкине. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. 6 військовослужбовців дістали поранення. Це сталося на Донецькому напрямку під час обстрілів з боку противника. Президент Петро Порошенко вирушив із робочим візитом до Сполучених Штатів Америки. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив його прес-секретар Святослав Цегулко. У рамках дводенного візиту завтра президент України зустрінеться зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Крім того, Порошенко проведе зустрічі з міністрами енергетики та економіки Сполучених Штатів. На порядку денному у очільників держав, зокрема, збройний конфлікт на Донбасі. Рада ЄС на рік продовжила санкції щодо окупованого Криму і Севастополя. Це рішення ухвалили без обговорення. Крім того, у Раді ЄС нагадали про те, що Євросоюз надалі засуджуватиме незаконну анексію півострова Росією. Санкції містять заборону на імпорт до ЄС товарів з Криму і Севастополя, заборону інвестицій у півострів і туристичні послуги. Серед іншого, європейські круїзні лайнери не можуть заходити в кримські порти. Також заборонено експорт певних товарів і технологій до Криму, зокрема у сфері транспорту, телекомунікацій та енергетики. Очікується, що невдовзі також продовжать економічні санкції проти Росії через агресію на сході України. Сьогоднішнє засідання Погоджувальної ради відзначилося хіба що гучною заявою лідерів фракції «Самопоміч» Олега Березюка. Він пообіцяв, що найближчим часом, цитуємо, протестуватиме проти знущання і приниження львів'ян. Під час Погоджувальної ради політик офіційно оголосив про початок голодування через львівське сміття. Я оголошую голодування. Підтримуючи львів'ян і протестуючи проти свавілля центральної влади в Україні в 21 столітті. На жаль. Олег Березюк заявив, що буде голодувати під адміністрацією президента і заночує там. Близько сотні бійців батальйону «Айдар» вийшли на акцію підтримки свого екс-командира, якого звинувачують у злочинній діяльності. Розпочали мітинг під СБУ, потім вирушили до адміністрації президента. Серед вимог – зняти звинувачення з Сергія Мельничука та звільнити з посади очільника Служби безпеки України Василя Грицака. Протестувальники двічі намагались встановити намети, через що виникла сутичка з правоохоронцями. В результаті постраждали щонайменше дві жінки. На місце одразу прибули карети швидкої, втім від госпіталізації активістки відмовились. Люди ж вирішили чекати президента під стінами адміністрації, щоб оголосити йому свої вимоги. Надання добровольцям, учасникам бойових дій, визнання їх. Тому що зараз також на Донбасі служать добровольці, які без жодних прав і без жодних пільг. Якщо президент до нас вийде, а ми будемо його чекати і завтра, і післязавтра, будуть до нього інші питання. За гарячу воду у столиці взявся Кабмін. Мінернерговугілля доручили Київтрансгазові під'єднати до мережі ТЕЦ-6, щоб відновити гаряче водопостачання у кількох районах міста, повідомив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Нагадаю, 30 травня Київтрансгаз припинив подавати газ на ТЕЦ-6, яка забезпечує гарячою водою Оболонь, Троєщину, Райдужний та Лісовий масиви міста.
У «Київенерго» заявили, що через таке відключення мають мільйонні збитки, а кияни можуть просидіти без гарячої води до жовтня. Розрахуватися за минулий опалювальний сезон та готуватися до наступного закликав області прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На порядку денному проведення заходів з енергоефективності, модернізація теплокомуненерго житлового фонду. Та на переконання прем'єра кошти на це у місцевих адміністрацій є. Найближчим часом народним депутатам надійдуть зміни до бюджету, які дадуть змогу розрахуватися з пільгами та субсидіями, що їх не компенсувала держава з минулого опалювального сезону. Ми закумулювали додатково 15 мільярдів гривень для проведення розрахунків по пільгам і субсидіям. В цю середу рішення буде прийнято урядом щодо змін до бюджету. До кінця цієї сесії ми подамо на розгляд парламенту зміни до бюджету і після його підтримки цього бюджету фактично ми проведемо всі розрахунки. У столиці зареєстрували перший в Україні медичний заклад у національній системі eHealth. Ним став Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Подільського району. Там повноцінно запрацювала електронна черга. Відтепер пацієнти зможуть записуватися до лікаря онлайн і самостійно обирати медика за його професійними здібностями, а не за територіальним принципом. На сьогодні в Києві, крім Подільського району, у нас досить активно ведуться роботи в Оболонському районі, у нас досить активно роботи ведуться в Деснянському районі, у нас роботи на завершальній стадії в Солом'янському районі. Цей сервіс конкретно дозволяє головному лікарю зареєструвати свою клініку в центральній системі eHealth, дозволяє ввести, додати всіх лікарів і потім дає можливість лікарям приєднувати до себе пацієнтів. На цю годину у мене все. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. А наступний випуск новин дивіться о 19:00. Не пропустіть. В ефірі «Спорт». Моє вітання. 20 днів без футболу. З 31 травня футболісти київського «Динамо», окрім учасників національних збірних, насолоджувалися омріяною відпусткою, але сьогодні це щастя закінчилося. Перед початком нового сезону улюбленці мільйонів традиційно зібралися в одній зі столичних клінік, аби перевірити стан здоров'я. У новий сезон динамівці входитимуть з новими надіями, адже на тренерському містку Сергія Реброва замінив Олександр Хацкевич. Тож у тих, хто не мав достатньої ігрової практики, тепер з'явився шанс проявитися. І це стане можливим вже завтра, коли команда розпочне тренування на базі в Конча-Заспі. 26 червня «Динамо» вирушає на двотижневий тренувальний збір до Австрії. Перший офіційний поєдинок білосині проведуть проти «Шахтаря» 15 липня в Одесі за Суперкубок України. Новий сезон, нові цілі, нові задачі. Поменялся тренерский состав, это так решили президент, предыдущий тренер. Футболисты должны это принять и работать дальше. Каждый футболист хочет показать себя с лучшей стороны, где бы он ни играл. Вот самая главная мотивация. Сьогодні жіноча збірна України з баскетболу обіграла Угорщину 84-72 в останньому матчі групової стадії Чемпіонату Європи, що триває у Чехії. Для підопічних Володимира Холопова було принципово переможно завершити виступи у групі «А». Бо у другому турі вони поступилися іспанкам. Українки напрочуд переконливо розпочали гру, захопили ініціативу з перших хвилин, допоки не досягли 20-очкової переваги, обертів не скидали. Лише останню чверть Угорщина закінчила з позитивним балансом, коли долю матчу фактично було вже вирішено. Найрезультативнішою у матчі стала Таїсія Удоденко – 22 очки, в активі Ягупової і Малашенко – по 17 набраних пунктів. Посівши друге місце у групі, українки мають провести додатковий матч за вихід до чвертьфіналу 20 червня. Суперник – той, хто програє у парі Італія-Словаччина. А от збірна України зі стрибків у воду виграла домашній чемпіонат Європи. Наші спортсмени завоювали 10 нагород – 3 золота, 4 срібла та 3 бронзи. В останній день змагань українська команда не завоювала медали, однак у підсумку зуміла обійти росіян у загальнокомандному заліку на 2 очки і вибороти кубок Лєн. Головне, що ми досягли. Ми зробили максимум для того, щоб популяризувати цей вид спорту в Україні. Така кількість глядачів
вона рекордна. Оскільки я не був на заходах такого рівня в багатьох країнах, повірте, відсотків на 50, а то й 60 наша публіка більш підтримує цей спорт, ніж в інших країнах. Я восхищена і емоції мене переповняють, і від результату команди, від результату молодих спортсменів. Ну, а наразі це все. До зустрічі.